ми з вами професуємо роботу з торін, швидкість сніг, пофіксуємо верх, розберемо центри, інформація більш для D-класу. Молодші, на жаль, навряд не будуть її сприймати. Ну, пробуємо. У нас йде рух назад. І там, там, ще, раз, ще, раз, ще, раз, два, три, раз, три, раз, три, раз, три, ще, раз, ту. Ну, а ми можемо швидко, прям швидко-швидко рухати. Але зверніть увагу на оцю частину. Чим швидше включається ножка, тим більше телепательний у нас відбувається все вверху. Ще раз подивіться зараз, як працюється робота моя від сіх до сіх і до сіх. І ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, ча-ча, і. Чим швидше, ще раз, працюють ножки, тим легше потрібно, щоб у нас була частина грудної клітки, сторони, плечики і як виведення наших конечностей рук. Тому ми з вами фіксуємо ручку перед собою і починаємо плавно працювати, відчуваючи себе вгод, відчуваючи себе вгод, і в нас іде легкість. Ми легко себе тримаємо. Там, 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 там. Звичайно, крок працюється вище в сторони. І це потрібно робити тільки із контролем. Там, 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 там. І ми відстежуємо, на якому моменті швидкості ми починаємо вилітати. Повертаємося. І допрацюємо ще. Повертаємося і допрацюємо ще. От я зараз виконую. В такому темпі мені комфортно. І я відчуваю, як в мене включаються сторони. М'яко, без всього лишнього. В ручках ми їх не просто тримаємо, а легенько стискаємо, створюємо. Давлення тримаємо. І ми як виходимо кругами вокруг тої швидкості, де нас починає виносити вперед, назад, і ми вилітаємо. Тобто трішки повільніше, трішки швидше. Як знаєте, празове. Пробуємо швидше, пробуємо спокійніше. І наступне, пропрацьовуючи це, нас увага в грудях, нас увага в спині і ще нижче. От ця частина у нас отака тяжоленька, груженька. І ми стараємося дивитися з пинкою. Зараз ось трішки заморочимо, у нас є центр легкості, де ми от тут з вами движемося. Є центр тяжості, важкості, там, де ми тримаємо себе в сильному опорі. І звідки в нас іде рух, ну, більш тотальний. Тискаємо. Увага. І якщо зараз звернемо увагу, ми починаємо дихати. Тобто ми зажимаємо себе при різкому русі і повітрям себе ще сильніше стискаємо. Тобто, коли ми діємо, швидко нас і так починає рвати. І ще ми зажаті, стараємося витримати себе. Видихаємо, видихаємо, видихаємо. Рухатись буде проще. І охікуватися ми не будемо. Ми будемо саме витримувати нормально ці півтори хвилини, які нам треба з вами показати. Це раз, це два. Добре.
опрацьовуємо і далі. Там, там, там. Раз, там, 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 там. В тонусі тримаю лопатки, нім трішки, ручки і відчуваю, як в мене працюють сторони. Раз, швидкість у нас наработується в колінках. Чим швидше у нас пропрацьовують коліна, так от зараз виконаємо ручками, тим швидше у нас рух. Потім у нас включається стегно, але перед цим наказав цей клас буде заморочено. Ми тримаємося на стопах, як на фундаменті. Тобто, якщо стоп у нас нема, коліна у нас ніоткуди не з'являться, а ми будуть такі розхльобані, що лучше вже без них. Вот. Тому ми працюємо колінками, виходимо, але слідимо, щоб швидка робота колін виходила в роботу сторон з тією амплітудою і тою силою, котра нам потрібна, не швидше. Включаємо таймстеп на місце. І ча-ча. Носим. Її потрібно пропрацьовувати. Швидко варто робити обов'язково, тому що якщо ми робимо повільненько, тут у нас амплітуда шикарна, у нас все добре, тільки потім ми виходимо на паркет. Але якщо ми робимо тільки сильно розкачано, буде акцентована чітко, дуже виразно, але не пластично і не естетично. І до свидання, перше місце комусь. І, ну, добре, всьому все. Починаємо повільно, з відчуттям себе. Відчуттям себе, тяжістю тут, нижче живота, нижче пука. Ча. Три. Ча-ча. Раз. Ча-ча. Два. Ча-ча. Так, працювати потрібно. І ми слідимо, щоб нас виходили в сторони і за сторонами роботали ручки лікті. Ось роботи руками. Неважно. Ось роботи сторонами. Ось роботи сторонами. Тобто я від сторони вже працюю рух далі в руку. Не на руки. Працюємо. І саме цікаве, що на це ми тратимо декілька годин, щоб пропрацювати це, адже потім ми виходимо куди-небудь хімпі. І далі в нас це вже є. Якщо ми допрацювали до цього моменту. Не інакше. А тому ручки слажуємо молитву. Також не забувайте, попрацювали, поміняли, попрацювали, поміняли. Вот. І поїхали. На місці. Ча-ча. Стискаємо. Ловіть кайфові моменти. Обов'язково ловіть кайфові моменти. Котрі хочете розвиватись, вони дають галочкою, знаєте, о, зробив хорошо. І відстежити те, що не йде, також обов'язково, щоб ви його доводили саме до хорошого. Ну, тільки зациклюватися, що не виходить, ні. То, що запросимо, це робити. Потрішки. Він мало допрацьовує. І, собственно, допрацьовує. Ча-ча.
переходим на Basic, крок назад і потім чаще. Синкоповане шосе. Зверніть увагу, коли ми робимо крок назад, ми виводимо, убираємо, да, в моменті ми не залишаємо там стопу, ми не залишаємо там вагу. Тобто ми не уходимо, а ми робимо касання. І вже ушли. Коліна ушли. Пропрацювали коленкой і відразу уходимо на іншу сторону. Спробуємо включити все. І ча-ча. Коли ми робимо отак от, навіть зараз секунд 20 пройшло, достатньо довго ми вже тренуємо витривало вісно, а не швидкість. Швидкість це. Тобто одноразово ми зробили. Це секунди. Одна на секунди, коли ви розвиваєте собі саме прискорення. А далі у вас вже йде витривало вісно, скільки ви витримаєте в цьому темпі. От. Хочете швидкість, робіть от. Хочете, робіть от. Хочете довго, якщо ну, не хочете, але ви дивіться, чого вам не вистачає на останньому змаганні або на тренуванні. І те докручте, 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 докручте. Окей? Окей. Ну от, і саме головне, це не одне заняття, не 5 хвилин, не один ролик. Будь ласка, включили, напрацювали. Зрозуміли, пішли до зеркала, працюємо. Ні, включили, не працювали. Ось цьому.